Таким место сама беспечно. Обстрелів стало менше. Мало. Прошлої ночі було видно їхній гелікоптер на розстоянні 2-2,5 кілометра. Кораблі постійно підходять. Для України кожен клаптик своєї землі є своєю землею. То товаришем якого не бачив. Собака просто там бігає. Все пошли називають. Угу. Вона тут знімає розтяжки, їй же нічого, вона ж бігає собі на четвереньки. Угу. Я це вчора дві зняла підряд аж десь. До речі, тут близько дуже. Біжали, не знімав. Знімав. Школу йдемо. Это РПГ-18. Вот. Где-то были с позывными. Для нашого музею. У нас там є. Thank you.